Через час в апеляційному суді Дніпра має розпочатись резонансне засідання. Але глядачів біля стін будівлі вже зібралось півсотня. Це мешканці Кривого Рогу, які приїхали до обласного центру зі спільною метою поставити ArcelorMittal на місце та достукатись до Феміди. Арселор виконував свої зобов'язання, які положено по закону. Положено сплачувати податки, хай сплачує. Ці гроші йдуть у бюджет, а бюджет розподіляється по школах, по дитсадках, по лікарнях. А в бюджет міста не надходять мільйони, впевнений учасник мітингу Олександр. Називає винуватцем ArcelorMittal Кривий Ріг. Буцімто підприємство відмовляється платити за землю у повному обсязі. Почему важно здесь правильное решение? Это первое, это борьба с коррупцией. Второе, это значит, деньги в бюджет, выполнение своих налоговых обязательств данным предприятием. У судовій залі чиновники, юристи Арселору та мітингувальники. Це справа міськвиконкому Кривого Рогу проти промислового гіганта. Раніше мерія підвищила ставку на землю для металургійного підприємства. Проте останнє відмовилось платити більше. З цього часу і почалась судова тяганина. Арселор скасував нові ставки у суді першої інстанції, а виконком подав апеляцію. Ставки ніхто з органами антимонопольного комітету в жодній процедурі так і не погодив. І незалежно від того, чи то антимонопольний комітет в особі територіального управління допустив помилку, чи звенради, має місце ситуація, що порушено саме вимоги закону, не дотримано статті 20 про антимонопольний комітет. Чиновники ж говорять, ставки на землю підвищили за вимогою мешканців міста. Адже саме люди – власники природних надр. Крім того, зазначають, у Кривому Розі металургійне підприємство сплачує куди менше, ніж в інших містах. Є право територіальної громади в особі міської ради встановлювати ставки податку. Територіальна громада скористалася своїм правом, встановила ставки податку. Які порушення можуть бути права ArcelorMittal Кривий Ріг, якщо за цим рішенням оренда одного квадратного метру земель у Арселора складає 15,5 гривень, а в Дніпропетровській, наприклад, у аналогічного підприємства 54,5 гривень за квадратний метр. Судді не беруться робити жодних висновків, поки що взяли паузу, аби повторно ознайомитись з усіма документами справи, зокрема із відповіддю антимонопольного комітету. Колегія суддів, радячись на місці, вважає за необхідне для повноти та всебічності розгляду даної справи все ж таки перевірити, чи було направлено рішення суду в повному тексті до територіального відділення антимонопольного комітету, до антимонопольного комітету, що було предметом розгляду зазначених комітетів. Наступне засідання у справі пройде 17 вересня. Рішення Феміди може бути відоме вже тоді. Нагадаю, це не перший суд проти ArcelorMittal Кривий Ріг. Ще восени 2016 року обласна прокуратура виграла апеляцію у промгіганта. Тоді Арселор мав заплатити державі 72 мільйони гривень штрафу за забруднення навколишнього середовища. Олена Трунова, Олег Нікітін, Перший міський.